Дебателізація виборів. Чому президентська кампанія все більше нагадує не політичні перегони, а змагання у клубі кмітливих і винахідливих? Губернатор Опат. Чому влада затіяла зачистку голів областей перед другим туром виборів? Політичний біженець у вигнанні. Чому Еквадор все-таки здав Джуліана Асанжа і що загрожує головному хакеру світу? Вірусний привіт із України. Чому американські ЗМІ звинувачують нас у спалаху кору в Нью-Йорку? Добрий вечір. Ви дивитесь подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Нашим кандидатам у президенти України вже замало. Пішли в Європу. Сьогодні українські вибори – одна з головних тем у Берліні та Парижі. Спочатку чинний глава держави Петро Порошенко приїхав до Ангели Меркель, а потім Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном. Згодом до Франції прибув і Порошенко також на зустріч із Макроном. Усе це не можна назвати інакше, ніж намаганням європейців розібратись, що ж відбувається на наших виборах. Німці офіційно наголошують, зустрічі не треба розглядати як підтримку одного з кандидатів. Та й зміст переговорів був суто робочим. Ситуація на сході України, виконання мінських домовленостей, звільнення українських моряків із російського полону і будівництво газогону «Північний потік-2». Ось про що була розмова з Меркель. Обговорили і можливість припинення вогню на Донбасі на Великдень. Звісно, якщо Росія погодиться і вплине на бойовиків. Переговори Зеленського з Макроном більш втаємничені. Наразі відомо, що французька сторона обрала менш формальний варіант зустрічі. Ну, напевно, щоб наголосити, Зеленський поки що кандидат у президенти, а не чинний глава держави. А от уже для Порошенка буде звичний формат зустрічі лідерів двох держав. Перемовини Зеленського і Порошенка з Макроном були розведені в часі. Володимир о 3-й годині, Петро о 6-й. Тільки-но ми отримаємо реакцію Зеленського або Макрона щодо зустрічі, одразу дамо в ефір. А про підсумки переговорів двох президентів нам сьогодні розповість особисто Петро Порошенко. Дочекайтеся його інтерв'ю в нашій програмі. А в Україні тим часом усе політичне життя сконцентрувалося навколо дебатів. Чи будуть вони взагалі? Та чи можуть пройти не так, як учора, коли кандидати посварилися на одному з телеканалів? У цій темі розбиралася Любов Кукла. Це нарешті сталося. Два кандидати в президенти вийшли на прямий контакт. Петро Порошенко несподівано з'явився на політичному ток-шоу «1+1». Там вкотре запросив опонента на дебати. Негайні. Та виявилося, що Володимир Зеленський у Франції. Тож спілкуватися довелося телефоном. Розмова вийшла не стільки конструктивна, як емоційна. Вас на стадіон, який ви визначили, 14-го числа, о 14-й годині запросили на дебати. Зустріч у вас, наскільки я розумію, завтра у вас буде час, повернутися до Києва. Вас чекають мільйони. Ну, слухайте, у вас погано. У вас погано. Ні, я не закінчив. Тому майте терпець послухати мене. Ніхто з вас не буде ставити позицію. Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. 19-го числа на НСК Олімпійський. Тепер цю телефонну прелюдію до дебатів емоційно обговорює вся країна. Навіть політики до дискусії долучилися. Одна з фавориток передвиборчих перегонів, Юлія Тимошенко, записала трендовий відеоролик у мережі. Я побачила руйнацію статусу посади президента. Я побачила приниження української держави. І я думаю, так само, як і я, мільйони українців це бачити не хотіли. Я думаю, всім нам, навіть при такій важкій і загостреній конкуренції, треба просто спробувати залишатися людьми. Та поки українці й досі сперечаються про форму і поведінку кандидатів, дебати, челендж триває. Виклики на дебати, як гра у футбол, кандидати йдуть в контратаки та фулять і ніяк не домовляться, де та коли відбудуться дебати. Чи ось тут, на Олімпійському, як вимагав Зеленський? Принаймні, НСК отримав запити від суперників на дві дати. Однак на кандидатів чекають і ось тут, у телестудії «Олівця» на Суспільному. Загалом, суспільний запит на дебати величезний. Я навіть провела невеличке соцопитування на своїй сторінці у Фейсбуці. На цілковиту соцоб'єктивність, звісно, не претендую, але результати красномовні, переважна більшість – за.
Та самі кандидати весь тиждень гралися датами і місцем. Стадіон так стадіон, чи суспільне так суспільне. 14 чи 19, кожен кандидат твердо гне свою часову лінію. 19 квітня на НСК Олімпійській відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Я точно вийду на дебатах. Буду 14-го, буду 19-го і зроблю все можливе, що від мене залежить. НСК Олімпійський отримав одну заявку від штабу Зеленського на 19 квітня і одразу дві заявки від штабу Порошенка на 14 і 19. Дебати на Олімпійському можуть бути тільки в тому випадку, якщо друга сторона прийде на дебати 14 квітня. Запрошення Порошенка залишається в силі. І ми вважаємо, що Зеленський повинен прийти на дебати 14 квітня. Але при цьому ми не відмовляємося і від дебатів 19 квітня. Але в штабі Порошенка наполягають. 19 квітня словесний спаринг має відбутися в телестудії Суспільного о 20-й. У Зеленського – проти. І навіть озвучили нову ідею – влаштувати наступної п'ятниці телеміст між НСК та Суспільним. Та поки країна в очікуванні, хто, куди і коли прийде дебатувати, а кандидати тим часом протягом тижня вправлялися в політичному передвиборчому піарі. Це вже по факту заочні дебати, по формі і по факту по смислам. Опоненти і далі мірялися аналізами. Володимир Зеленський свої два ранки поспіль починав бадьоро та спортивно підтягуванням. Весняного ранку. Та плаванням. Доброго ранку. Доводячи тим самим гарну спортивну форму та відсутність у крові шкідливих речовин. Бо здача аналізів Володимира Зеленського вийшла доволі скандальною. І з плутаниною, і в датах, і в часі. Тож Петро Порошенко цього тижня перетворив тему аналізів уже на свій медично-політичний піар-хід. Знову прийшов здавати кров на НСК – волонтерській антидопінговій організації. Це є абсолютно необхідна і важлива процедура для того, щоб наша 45-мільйонна нація мала тверді переконання і довіру до того, що у нас президентом не зможе стати і Верховним Головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Загалом ця передвиборча кампанія, як ніколи, сповнена емоцій, на яких часто й побудовані політичні гасла. У штабі Петра Порошенка і далі роблять ставку на або-або, або перемога їхнього кандидата, або поразка у війні. Цього тижня провокативні борди з'явилися із Путіним. Щоправда, через неоднозначну суспільну реакцію ці плакати наступного дня підкоригували. У Володимира Зеленського, навпаки, і свої меседжі будують на єднанні. Щоправда, в мережі одразу з'явився інший провокативний ролик на офіційному телеграм-каналі президента, у якому вантажівка збиває Зеленського. МВС щодо цього почало перевірку, при цьому припускають, що Петра Порошенка підставили. Ми так розуміємо, що це так називають чорні технології. Тобто це попытка, в першу чергу, апелювати не к раціо, а апелювати ілі к страхам, ілі ж питатися пользуватися самими такими плохими, да, чувствами людей. Чорні технології, як правило, витягуються тоді, коли мало аргументів в контексті раціональної дискусії. І є попытка, минуя разум, повлияти на наші емоції. І поки у кандидатів емоційні маніпуляції виходять вдало, вся країна щодня чекає на новий хайп, за яким приховують зміст. Любов Кукла, Сергій Килимник, Сергій Мєсоєдов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Цього тижня з'явилися перші результати соціологічних досліджень перед другим туром. Опитування групи «Рейтинг» засвідчило, що лідером симпатії виборців є Володимир Зеленський. Його готові підтримати близько половини виборців, а Петро Порошенко відстає. У нього 20%. При цьому значною є кількість людей, які поки що не вирішили, за кого голосувати. Таких аж 17%. Ще 10% взагалі не збираються йти на вибори. Давайте з цієї теми почнемо розмову з нашим гостем Володимиром Фесенком, одним із найбільш досвідчених українських політологів. Пане Володимире, я вас вітаю. Ну, як вечора. Вам результати соціологічних досліджень, які я щойно оприлюднив? І важливе питання, як ви вважаєте, наскільки вони остаточні? За тиждень, що залишився, щось може корінним образом змінитися? Ну, по-перше, відзначу, що ті дані, вони майже співпадають з іншими даними, які, скажімо так, неофіційно оприлюднювались, були витоки. І схоже, що це дійсно реальна ситуація. Другий важливий момент. В
порівнянні з тими ж опитуваннями соцгрупи «Рейтинг» і деякими іншими опитуваннями наприкінці березня. Рейтинги Зеленського в другому турі зросли, у Порошенка майже не змінилися. Про що це свідчить? Перетоки, перш за все, за рахунок опозиційно налаштованих виборців, йдуть на бік Зеленського. І схоже на те, що він виграв, як би ми там неоднозначно не сприймали цю історію з аналізами, дебати про дебати, схоже, що він певною мірою виграв перший тиждень після голосування 31 березня. Яка зараз ситуація? От я буквально перед тим, як до вас приїхати, подивився дані одного телефонного опитування. Ну, оскільки тут така делікатна інформація, не буду казати, хто і як. Дані неофіційні. Схоже, що ситуація змінюється, знов-таки, не на користь Порошенка, але в який бік. Нібито збільшилось порівняння от з першим тижнем між першим і другим туром кількість тих, хто не визначився. Люди почали вагатися. Але більше це вдарило по прихильниках Порошенка, ніж по прихильниках Зеленського. І мені здається, що це ознака того, що були серйозні помилки в кампанії Порошенка. От, можливо, зміниться симпатії і вибір виборців і після вчорашнього їхнього зіткнення першого я не виключаю. У телеефірі. Як ви його оцінюєте, до речі? Да. І чи можуть от такі випадки вплинути на рейтинг? Безумовно. Якого кандидата? Ну, от, судячи от навіть от тих останніх даних, ми бачимо, що історія із аналізами, з білбордами про Порошенка, от вони трошки, я скажу так, спантеличили навіть прихильників Порошенка і тих, хто коливається. Вони зараз думають, а за кого голосувати, чи взагалі йти, чи не йти на вибори. Історія от з таким дуже незвичним ефіром, да, з такою дискусією емоційною в ефірі «1+1», я думаю, теж багатьох, ну, змусить думати. Взагалі, я це називаю такою, знаєте, психічною атакою президента. На чиновників вона вправила враження. Як ви вважаєте, як от подібні психічні атаки, за допомогою яких ведеться у нас останнім часом, да, ця президентська кампанія, як на них буде реагувати Захід? Ну, от, наприклад, Меркель і Макрон сьогодні, з якими зустрічався і Порошенко, і з Макроном також ще й Зеленський. Ну, от все ж таки на загал, я думаю, що зараз це не буде остаточного впливу мати, будуть визначатись більшість цих людей ближче до дати голосування. На наших західних партнерів, я думаю, надвисокий градус напруги, емоційної напруги, він, скоріше, впливає негативно. Я не виключаю, навіть переконаний в тому, що і в Берліні, і в Парижі, і Порошенка, і Зеленському казали, дійте в рамках правил. Ви маєте все зробити для того, щоб вибор в Україні відбулося цивілізовано і демократично, щоб не було заворушень, проблем і конфліктів. І я дуже сподіваюся, що обидва кандидата і їх штаби до цього прислухаються. Ну, якщо коротко, ви вірите взагалі, що дебати між Порошенком і Зеленським відбудуться? Ну, з огляду на те, що... Скоріше ні. Скоріше от те, ні. Як це відбулося, оця перепалка емоційна. А якщо відбулися, вони змогли корінним чином змінити ситуацію? Ну, я вам скажу, навіть якщо б відбулися очні дебати, скоріше за все, це не були б нормальні дебати. Кожен говорив би про свої і до своєї аудиторії. Ми побачили те, що бачили вчора, але це тривало кілька хвилин. Ми побачили, напевно, двогодинне шоу подібного те саме, гатунку. Приблизно в такому стилі. Зрозуміло. Ну, звісно, це дуже дивно, як для виборів президента, але суспільство ще й досі не знає чітко, що саме збирається робити на Банковій лідер перед виборчих симпатій. Ми про це з вами трохи пізніше, пане Володимир, поговоримо. Так чи є у пана Зеленського якийсь план для президентства? Те, що саме можна змінити в країні, якщо перемогу здобуде Петро Порошенко? Наша Інна Томіна проаналізувала обіцянки кандидатів. Гострі звинувачення, яскрава відеоподача і гра на емоціях – усе в найкращих традиціях шоу. Та що приховане за лаштунками? Більшість українців і досі не розуміють, як житимуть наступну п'ятирічку. На українських виборах завжди перемагають емоції. Виборці голосують не за програми, а за особистості кандидатів, а ще більше за очікування. Та всі очікування все ж непогано наповнити конкретикою, тому далі стисло про обіцянки та ідеї кандидатів. Отже, позиція Петра Порошенка, в принципі, вже відома. Він обіцяє і подальше оснащення армії та флоту, боротьбу із бідністю, підвищення пенсій, соцвиплат та зарплат бюджетникам. Освіту за європейськими стандартами, а в школах працюватимуть носії англійської мови. Ремонт лікарень по всій країні, розвиток агросектору, IT-технологій і туризму. А замість оподаткування прибутку –
податок на виведення капіталу. Його опонент Володимир Зеленський теж обіцяє і відремонтувати лікарні, і підвищити зарплати бюджетникам та військовим. А ще обіцяє зняти недоторканність з президента, депутатів та суддів, ухвалити закон про народовладдя та імпічмент президента. Вибори обіцяє за відкритими списками, нульову декларацію бізнесу, безкоштовні медогляди і в кожному обласному центрі по аеропорту. Відкрити ринок землі і навіть відмовитися від пластику. Загалом Володимир Зеленський обіцяє пряму демократію. Щоправда, ідеї кандидатів дещо абстрактні і, головне, виходять за межі повноважень президента. А це, нагадаю, безпека, силовий блок та зовнішня політика. У Зеленського два пункти по безпеці, тобто сильна армія, зарплати військовослужбовців до натівських стандартів. Це один із пунктів, що теж сумнівний, тому що натівських стандартів в цьому плані немає, але з іншої сторони є можливість порівняти, зокрема, зарплати військовослужбовців Сполучених Штатів Америки і Туреччини, там $1300 і $1500. І другий пункт пов'язаний з тим, що ми за мір во всьому мірі, грубо кажучи. Порошенко з цього приводу речі більш конкретніше сказані, але знову-таки їх особливість полягає в тому, що це все-таки звіт. Ми зробили, ми досягли, ми побудували боєздатну армію. Найбільша проблема кампанії Порошенка – те, що він не дав меседжу, за що він буде боротися в другому турі. Збереження спадщини попередньої, скажімо так, не потребує перемоги в наступних виборах. Для цього можна просто заходити невеликою фракцією в парламенті і оберігати все те, що вони зробили. Наприклад, там декомунізацію, децентралізацію, там антикорупційні органи. Але для цього не потрібно знову ставати президентом. Щодо команди, з якими кандидати планують вести Україну до благополуччя, теж нічого не відомо. Днями неофіційно УЗ-команді назвали такі імена. Олександр Данилюк може очолити МЗС, СБУ віддали Ігорю Смішку, Генпрокуратуру, голові НАБУ румунського зразка Лаурі Ковеші або екс-прокурору США Марті Борщ. Щоб запитати самої Марти Борщ, чи знає вона про такі пропозиції, чи давала вона згоду, і чи велись з нею професійні діалоги. Зрештою, з'ясували, Марта Борщ нічого не знає. Смішко офіційно заявив, що не піде до жодного з кандидатів, а весь цей список – лише пробний постріл. Роблять вкиди не від першої особи, для того, щоб подивитися реакцію суспільства. Тим часом чинний президент каже, що всіх почув і обіцяє переглянути своє близьке оточення і не призначати бізнес-партнерів на ключові посади. Але жодних прізвищ не називає. От всі обговорюють, кандидатури від Зеленського. Дійсно, оскільки він новий, він не політик, дуже важливу роль в його команді будуть грати гравці, які будуть відповідати за зовнішню політику, за оборону, людина, яка буде генеральним прокурором і так далі. От від них дуже багато залежатиме. Проте, а чому ми не обговорюємо? А хто на яких посадах буде у Порошенка? Залишаються нинішні? Тоді це діагноз. Обидва кандидати декларують прагнення миру і повернення окупованих територій. Порошенко хоче посилювати тиск на Росію санкціями і спрямувати на Донбас миротворців ООН. Зеленський пропонує долучити до вирішення конфлікту Сполучені Штати та Велику Британію, а ще якось стягнути з Росії гроші на відбудову Сходу. Про повернення Криму в обох програмах лиш коротенькі ліричні гасла «Крим наш». І Криму взагалі нікого немає. А це дуже логічно пояснюється, тому що державна політика України за 5 років не була випрацьована стосовно Криму, Донецьку або Луганську. У нас немає сценаріїв. Там позитивний наш сценарій, негативний або реальних сценаріїв. Ми говоримо сьогодні на рівні гасло. І якраз тому і немає ніякої політики, тому що українське суспільство не чуло їх від влади до цього. Є розуміння, якщо вірити заявам кандидатів щодо зовнішньої політики країни. Вона суттєво не зміниться. Обоє підтримують європейський вектор. Є розбіжності щодо членства України в НАТО. Володимир Зеленський хоче дізнатися думку українців через референдум. Петро Порошенко обіцяє отримати план дій щодо членства в Альянсі вже у 2023 році. Інна Томіна, Богдан Савруцький, подробиці тижня, телеканал «Інтер». І маємо новини з Парижа. Кореспонденту Радіо Свобода вдалося отримати коментар Володимира Зеленського щодо зустрічі з президентом Франції. Ось що він сказав. Дуже зустріч була конструктивна. Я побачив перед собою дійсно лідера об'єднаної Європи. Мені сподобалось. Конструктивна була зустріч. Ми обговорювали найважливіші питання для українського суспільства, для України. В цілому життя про головне говорили про припинення війни на Донбасі.
Продовжуємо розмову з Володимиром Фесенком. Пане Володимире, ну, щойно ми подивилися, багато експертів, ну, та й виборців, помічають, що лідер симпатії виборів, да, взагалі уникає будь-якої конкретики. Як це може бути і чого від такого кандидата можна очікувати? Які ризики є? Ну, насправді, це давня і достатньо популярна політтехнологія. От я вам скажу, в 2004 році я просто, ну, брав участь в цьому. Коли готували виборчу програму Віктора Ющенка, свідомо, до речі, там керував групою Анатолій Гриценко, свідомо уникали згадувань про НАТО, про Європейський Союз. Хай будуть очікування, але в програмі треба не підставлятися, щоб не налякати інші групи виборців. Тому що треба охопити якомога більше виборців в різних регіонах. Так що це свідома політтехнологія, особливо враховуючи те, що у Зеленського є симпатики і в російськомовних, і в україномовних регіонах. Але це буде проблемою, коли він, ну, якщо виграє вибори, стане президентом. Тоді, потрібно буде робити, да, вибір. От тоді треба буде давати конкретні відповіді на конкретні запитання. Тобто без конкретики кампанію можна вести, а от уже, да, керувати, да, державою президентом ти не можеш. Але цікаво, да, що ви порівняли з кампаніями Ющенко, виявляється, велосипед цей не новий, наші політтехнологи вже не користувалися. Я вам скажу, буде загальна спільна проблема. Тому от йому зараз треба вивчати, ну, той досвід. Розчарується певна частина, да, суспільства. Безумовно, ризик розчарування. Тому що зараз йому більше підмальовують того, що від нього очікують, да, очікувань, ну, скажімо так, а потім це, знаєте, як з коханням. Ти маєш ідеальний об'єкт. Фантазуєш ти більше, ніж потім отримуєш. Зрозуміло. Да. Добре, а що може змінитися, якщо в Україні, якщо Порошенко переможе, все ж таки, у другому турі виборів? Це може бути інше президентство, чи все ж таки ні? Ну, намагання оновитись, воно буде, і воно теж свідомо і реально, ну, як було у Кучми, там, може поміняти деяких посадових осіб, але принципово помінятися не вийде. Друга проблема, це більш серйозно, знаєте, якщо ти виграєш вибори будь-якою ціною, а зараз тільки так він може виграти вибори, то такий же, така ж спокуса буде на парламентських виборах. І це буде запрограмована політична криза. І от ті 70%, які не довіряють президенту зараз, вони ж нікуди не подінуться. Плюс відносини з опозицією. Майже всі зараз вороги для Порошенка. І як з ними працювати? З ким створювати коаліцію після парламентських виборів? Тому це запрограмована політична криза. Ну, взагалі, ці вибори можна вже назвати, напевно, великою політико-емоційною кризою. Як ви вважаєте, наскільки вона глибока, як довго суспільство буде з неї вибиратися, і попереду у нас ще парламентські вибори, наскільки нервовими вони будуть? Мені здається, що ще градус буде ще більше. Ну, знаєте, тут є перевага парламентських виборів перед президентськими в тому, що нема біполярності, нема от такої концентрації навколо двох таборів. Розпорошені будуть емоції, ну, от як і в першому турі. І сварки будуть розпорошені. Да, між, да, да. Вони будуть скоріше локальними, там, між окремими таборами. Але проблема є. Соціальні мережі, хейтерства, боти. От все це додало емоційного градусу. І якщо до виборів наше суспільство було в стані соціально-політичного, соціально-психологічного неврозу, зараз іноді це на межі психопатії. І тому спільне завдання для журналістів, для політиків в першу чергу, зняти градус цієї напруги. Не роздмухувати, а навпаки, да, інакше будуть проблеми. Зрозуміло. Дякую вам за цю гарну розмову. Володимир Фесенко, один із найкращих політологів України, відповідав на мої питання. 10% від ВВП і майже половина бюджету країни. Саме стільки грошей торік переказали в Україну заробітчани. Це рекорд за всі роки. Аж 14 мільярдів доларів підрахували у Світовому банку. Зараз за кордоном, за різними даними, від 5 до 10 мільйонів українців. Але до виборчих списків включено лише близько півмільйона. А проголосували в першому турі 31 березня лише 53 тисячі. Чому так мало? Не хотіли чи не змогли? Запитувала Олена Абрамович. Варшава, 31 березня. Черги під дільницею тут від світанку. Та все одно до вечора кілька сотень людей проголосувати не встигли. Час роботи дільниці навіть довелося подовжити. Тут віддали свої голоси 4600 українців. Загалом у Польщі працювали ще 3 дільниці. У Німеччині – 5. І черги всюди. Приємно бачити, як багато громадян України хочуть проголосувати на виборах президента України. Гордитися можна було й українцям в Африці. Приміром, Люба Шара подолала 4 тисячі кілометрів із Кенії до Південно-Африканської Республіки, бо дільниця в ПАР – одна на 16 країн. Респект усім, хто прийшов, написав після виборів міністр закордонних справ Павло Клімкін. І здивувався, чого ж так мало?
У 2014 році на закордонних виборчих дільницях проголосували майже 73 тисячі українців. У першому турі цього року ледве більше 53 тисяч. Якась гірка виходить арифметика. Ще гіршою арифметика видається, якщо врахувати, скільки реально українців за кордоном. Державна міграційна служба говорить про понад 3 мільйони тих, хто працюють на постійній основі. А ще ж є студенти та заробітчани по безвізу. Загалом держреєстр фіксують 6 мільйонів українських виборців. Виходить, з цієї кількості проголосували менше 1%. Звичайно, офіційна статистика щодо явки на закордонних дільницях не така невтішна, бо виборчі в списки внесли менше 500 000 громадян. Куди ж поділися всі інші? Їдемо з'ясовувати. У Бельгії чи не найбільше наших заробітчан – в Антверпені. В одному з парків зустрічаємо Назара з Івано-Франківщини. Працює по безвізу, не голосував. Там просто так думав, що ми буде їхати. Без знав, що хтось їхав, то і поїхав. А наших тут 3-4 тисячі, каже священник місцевої української церкви. Підходили, радились, хотіли голосувати. Та після оголошення переліку документів зрозуміли – вибори не для них. Оскільки більшість людей тут працює на різних роботах і не завжди мають якийсь офіційний статус, то з тої причини просто люди не могли прийти в посольство і зареєструвати себе, щоб там проголосувати. Пані Марія зі Львова уже 7 років, як легалізувалася, і має право голосувати. Але теж не поїхала, як і чимало її земляків. До нас приїхали, мабуть, з консульства вже в останню неділю перед виборами. І так скоренько пояснили, як то можна зробити. Звичайно, в останній тиждень це вже було запізно, щоб хтось їхав в Брюссель. Бо, розумієте, що всі люди приїхали заробити, вони в першу чергу йдуть заробляти гроші. Реєструватися як виборці змушені всі, в кого не постійний дозвіл на проживання, а на рік чи півроку. Або ж то просто за кордоном тимчасово, на навчанні чи по безвізу. Для початку мінімум за тиждень до виборів потрібно приїхати до українського консульства і вже тут або стати на консульський облік, або подати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Дві різні процедури, два різні пакети документів, і вже сам цей факт заплутує і відлякує багатьох людей. У Брюсселі голова виборчої комісії під час першого туру запевняв, приїхати і подати заяву на зміну місця голосування можуть усі, і навіть у вихідний. Ми, якщо не помиляюсь, 142 заяви ми прийняли, і всі ці люди зараз в списку виборців. І заробітчани, і люди, які приїхали на лікування, і ті, хто приїхав на симпозіум на 2-3 тижні. Та перед другим туром риторика змінилася. Заяви приймати чомусь перестали. Всі ці питання вирішуються через консульський відділ в Києві. Чому ви могли це робити в першому турі, а в другому не можете? Скажу, що інструкції, які ми отримали, ми працюємо по ним. Що саме змінилося в інструкціях, голова комісії не зміг толком пояснити ні нам, ні людям, які приїхали подавати заяву. Мені сказали, що не можуть поставити на консульський облік, тому що я тимчасово тут знаходжусь. Відповідно, ви теж не можете прийняти від мене заяву. І що тепер робити? Треба було подбати про це ще в Україні, каже голова комісії. Попри той факт, що до офіційного оголошення другого туру, 8 квітня, заяви не приймалися. Я, наприклад, була у Києві, так? Я проголосувала 31-го. 3-го я сюди приїхала числа. Я не знала, чи взагалі буде другий тур, як я могла зареєструватися в Україні. Занадто складна процедура реєстрації – головна перешкода на виборах для наших громадян за кордоном. З тих, що не голосували, 25% були через процедурні реєстрації були дуже складними. І це є приклади, що треба до виборів приїжджати і реєструватися, і тоді треба другий раз приїжджати голосувати. Як бачимо, скажімо, брати, наприклад, Канаду, в Канаді є три дільниці, де треба кілька годин добиратися. Спростити усе могла б електронна реєстрація, каже Віолета Москалу. Вона – доктор філософії, викладає в університеті Франції і паралельно бореться за зміну виборчих законів на батьківщині.
Є вже один законопроект в Верховній Раді 153, який передбачає можливість якраз подачі заяви з тимчасовою зміною адреса для голосування для тих, що за кордоном, не їхати в посольство, да, тобто і втратити цілий робочий день і знову великі гроші, а зробити це онлайн. Ще один проект закону, каже Віолета, про можливість голосування поштою, як це давно працює у Франції. Втім, така практика в країнах, де можуть масово скуповувати голоси, не спрацює, запевняє депутат з Молдови. Там таку систему уже тестували. Но нет доверия к этим новшествам, потому что всегда есть какое-то подозрение. А вдруг кто-то будет это использовать, и откуда ты знаешь этот конверт, откуда пришел, кто голосовал, тот гражданин или другой за него проголосовал. Виходом для Молдови стало відкриття додаткових дільниць. Не лише в консульствах та посольствах, а й на території шкіл і навіть магазинів. С помощью посольств и с помощью вот этого предварительной регистрации мы выяснили, где больше молдаван проживает. Например, у нас, если говорить о Восточной, о Западной Европе, у нас больше всего молдаван в Италии. У нас в Италии, по-моему, 25 избирательных участков. Україна натомість відкрила в Італії лише 4 дільниці. Загалом за кордоном їх 101. Пропускна здатність усіх до 300 тисяч людей. Це навіть менше, ніж кількість зареєстрованих виборців. Олена Абрамович, Ірина Іванова, Іван Єрмаков. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». До речі, в Пар'є підписали навіть спеціальну декларацію із закликом до української влади змінити правила голосування для українців за кордоном. Представники 15 держав Європи радять Україні зробити все, аби нашим громадянам було простіше брати участь у виборах. Непогано було б спростити і процедуру реєстрації виборців для голосування за місцем проживання в Україні. Бо зараз люди годинами стоять у чергах. Працівники більшості районних адміністрацій у містах все-таки змогли перебудувати роботу та пришвидшити процес. Але цього недостатньо. Загалом уже понад 100 тисяч виборців відстояли в чергах і отримали можливість проголосувати у другому турі. Нагадаю, останній день для зміни місця голосування – понеділок, 15 квітня. Чиновники обіцяють працювати і на вихідних. Це подробиці тижня, і ось про що поговоримо з вами далі. Губернатор опад. Чому влада затіяла зачистку голів областей перед другим туром виборів? Вірусний привіт із України. Чому американські ЗМІ звинувачують нас у спалаху кору в Нью-Йорку? Політичний біженець у вигнанні. Чому Еквадор все-таки здав Джуліана Асанжа і що загрожує головному хакеру світу? Вибори цього тижня пережив Ізраїль. Там теж було все. І корупційні скандали, і гострі суперечки, і невизначеність до останнього. Хто ж отримав контроль над владою, дивіться далі. Сенсації не сталося. Праві сили на чолі із Беньяміном Нетаньягу здобули переконливу перемогу. У них більшість мандатів і великі шанси на формування уряду. Прем'єр учергове довів свою політичну життєздатність. Він при владі вже 10 років і побив власний рекорд із найтривалішого перебування на цій посаді. І щоразу це воля народу. Где больше демократии? То есть не дать одному человеку находиться у власти или дать людям право выбирать одного этого же человека столько раз, сколько они хотят? І це при тому, що, як пишуть мас-медіа, люди голосували за Нетаньягу, затиснувши носа. Попри всі звинувачення прем'єра і навіть членів його родини у корупції, партія Лікуд отримала перевагу в один мандат. Тобто йдеться про перевагу у 35-40 тисяч голосів. Судя по всему, ключевые портфели получат представители Ликуда, но также и партии-партнеров по коалиции. Наш Дом Израиль, Израиль, который черпает свои голоса в основном среди выходцев из бывшего Советского Союза, партии радикально-правого блока, а также ультрарелігіозні списки. Головний суперник Нетаньягу, генерал Ганс, який поквапився у ніч виборів оголосити про свою перемогу, переходить в опозицію. Його об'єднання біло-блакитних має занадто мало союзників, щоб сформувати уряд. Тож радше на жодні різкі зміни у ізраїльській політиці очікувати не варто. Якщо нічого не станеться, то вже за тиждень президент Ізраїлю повинен доручити Беньяміну Нетаньягу формування нового уряду. На це відводиться місяць. У разі потреби термін може бути продовжено на 2 тижні. Якщо Беньямін Нетаньягу не впорається, то право сформувати уряд буде передано його основному опоненту. Якщо не впорається і він, то буде оголошено про початок нових парламентських виборів. Але такого в історії Ізраїлю ще не було.
Антон Готліб, Сергій Ослендер. Подробиці тижня. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Верховна Рада і досі заблокована. Депутати котрий тиждень розглядають мовний законопроект і збираються закінчити цю роботу аж після виборів. Проте головні дискусії в парламенті не про мову, а про владу. Чи правда, що після виборів президента доведеться одразу, не чекаючи осені, переобирати Верховну Раду? Розбиралася моя колега Катерина Лисенко. Третій робочий тиждень поспіль більшість депутатів поза парламентом. Тут поправки до мовного закону, від яких втомились навіть ті, хто намагався не прогулювати. Відбувається такий велотекущий процес, коли зал порожній повністю, але при цьому робиться вигляд такої бурної діяльності. Натомість в кулуарах вирує життя. За Зеленського, за свободу. Обранці вимагають дебатів. Відсутність відповідей породжує все більше і більше питань. А про аналізи говорять і за трибуною. Громадськість була здивована відмовою кандидата Володимира Зеленського здати тести на наркотики міжнародним антидопінговим організаціям. І змельчальні ці кандидати, тому що це пігмеї політичні, які змагатися можуть тільки аналізами. Аналізи, дебати, соціологія і головне – своє майбутнє місце під куполом. Це все, що дійсно хвилює нардепів цього тижня. Перші депутатські перебігання вже відбулись, і самопомічі пішли двоє – Соболєв та Саменченко. Проте залишили партію, а не фракцію. Залишаюся як безпартійний член фракції самопоміч. Ні до Порошенка, ні до Зеленського я не піду. Я сам терпіти не можу перебіжчиків. Ймовірніше, буду разом з дієвими і принциповими, одночасно і дієвими, і принциповими людьми творити нову політичну силу на наступні вибори. То вся інформація про те, що ми куди-то переходимо, там, до Зеленського чи до Порошенка, це брехня журналістів. Я сам дуже плохо відношусь до перебіжчиків. В настоящий момент нету ні бажання переходити куди-либо, нету ні якоїсь створеної політичної сили. Та паралельно в парламенті намагаються на швидку руч створити ще одне об'єднання за Зеленського. Програми «Максимум» – депутатська група на кшталт фракції, хоча чи знає про таку активність сам Зеленський – невідомо. 2-3 людини вже сьогодні зранку підійшли. Розумієте, підходять люди із БПП, із Народного фронту. Вони просять дуже, щоб ми їх не оголошували. Поки що бояться, щоб ніхто не поставив там палки в колеса. Ну, можливо, не переслідував родини та бам, бізнесу, кого є ще щось. Але я думаю, що наради вже ми збираємо. Хочуть приєднатися, але хочуть дочекатися результатів екзит-полу. Я так розумію це. Сам факт того, що в об'єднанні пана депутата за Зеленського, він сам один є. Він його один створив і там один залишається. Я думаю, це є дуже красномовним. У фракції чинного президента стриманий оптимізм, яким цього тижня Петро Порошенко заряджав своїх депутатів на закритому засіданні. Ми почули про те, що в нас приростає аудиторія наших виборців. Ми почули про те, що ми підемо в народ і будемо переконувати людей голосувати розумом, а не по приколу. Частина мажоритарників і справді поїхала в народ, а частина іронічно усвідомлює, що за тиждень усе може змінитися. І переформатування Ради почнеться вже 22 квітня, першого понеділка після виборів. Чи будуть перебіжчики? Я впевнений, що безумовно будуть перебіжчики. Всі політичні флюгери, звичайно ж, почнуть шукати, де їм легше. Всі, хто є ідеологічними прихильниками тих чи інших уподобань і політичних партій, вони залишаться у своїх політичних партіях. Будемо бачитись, як ті фракції, які зараз ходять в більшість, їх депутати, які будуть поводитись, знаєте, як такі, є англійський вираз political animal, да? Тобто люди, які будуть діяти чи на інстинктах для того, щоб залишити прилади. Розпустити це скликання – гасло, яке лунає від опозиції, мовляв, законодавча рада квола, а після виборів і поготів узагалі політично занедужає. Сьогодні пустий зал, сьогодні знову парламент заблокований, не розглядає законопроекти, які підтримують людей, які зменшують ціну на газ, які дають можливість працювати економіці, не заслуховує уряд. Тому я впевнений, що парламент повинен бути розпущений зразу після президентських виборів, тому що він не дієздатний. Почнуть розбігатися, перш за все, почнуть розбігатися мажоритарники, які були зігнані в президентську фракцію після виборів, після другого туру виборів, і ви побачите цей процес. Бігти будуть всі. Це український парламент до цього звик. Символічна ситуація в нардепа від БПП Володимира Курінного. Він дав присягу лише в грудні, коли увійшов у Раду по списку. І в разі дострокових виборів це буде його найкоротша каденція.
Я був вже до цього двічі депутатом, і двічі парламенти, в яких я був депутатом, працювали півтора року. І вже мої товариші, я іноді сам жартую з цього приводу і кажу, в грудні, коли я заходив в цей парламент, я казав, ну все, якщо я заходжу, йому кінець цьому парламенту. Кінець чи ні, під куполом ніхто прогнозувати не береться. Тут чекають на фініш президентських перегонів. Та навіть долю багатостраждального мовного закону вирішуватимуть після виборів. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Політичні події цього тижня, а також долю чинної Верховної Ради прокоментував один із лідерів першого туру виборів президента Юрій Бойко. Ось що він сказав. Я не очікував нічого доброго від цього складу парламенту, тому що рівень довіри в 4%, який сьогодні має парламент від населення країни, від наших громадян, це якраз показова річ, тому що парламент весь час, всю свою каденцію, займався власними політичними проектами, амбіціями, якимись деклараціями, ратифікаціями. А закони, які дійсно потрібні для людей, вони залишились поза увагою сьогоднішнього складу парламенту. В основному за рахунок того, що залишки правлячої більшості, тому що більшості немає, вони намагались приймати участь програмі президента передвиборчої, там втілювати якісь політичні амбіції і залишили поза увагою те, що потрібно людям. Тому цей парламент, він вже пережив себе, він повинен бути розпущений, і люди повинні обрати новий парламент, нову законодавчу владу, тому що на часі сьогодні примирення, економічні питання, питання соціального захисту, а для цього склад повинен бути інший. І парламентарі, які прийдуть в новому складі, вони вже будуть налаштовані на виконання тих вимог, які сьогодні ставить виборець. Я сподіваюся, що тиждень буде спокійним, хоча бачу, що йде брудна технологія з обох боків, йде речі, які просто знищують імідж нашої країни, і вважаю, що це дуже погано. Погано для майбутнього країни, для майбутнього наших громадян. Але я сподіваюся, що вибори пройдуть, тому що це єдиний шанс втримати країну, це єдиний шанс еволюційно розвиватись, йти вперед, щоб уникнути якогось чергового перевороту, тому що це непередбачуваний буде просто сценарій. Тому наша політична сила, я сам як кандидат президента Київ набрав майже 12%, налаштовано на те, щоб вибори були цивілізовані, були чесними, і люди обрали того президента, якого вони хочуть. Будемо слідкувати, але надто напружена ситуація, і будь-яка спроба фальсифікації може привести до непередбаченого сценарію. Я думаю, що будуть спроби фальсифікації, в основному з боку діючого президента, тому що в нього дуже велика відстань від основного кандидата. Але те, що головне, щоб це було чесно, тому що це запорука руху країни вперед. Якщо, не дай Боже, в тому стані, в якому зараз знаходиться суспільство, будуть навіть спроби фальсифікації, то ситуація може бути просто непередбачена. Цієї весни під питанням влада і в регіонах України. Вже в трьох обласних центрах відбулася зміна керівництва. Що стало причиною, розбирався Богдан Вербицький. Їх 24. На посади вони були призначені по-різному. Одних рекомендував Кабмін, інших – президент, а дехто виграв відкритий конкурс. Та останнім часом на губернаторській шахівниці рокірування. Трьох очільників областей звільнили. Першим втратили крісло голова Полтавської ОДА Валерій Головко та його заступник. Причина – корупція. У лютому НАБУ провело обшуки в Полтавській облдержадміністрації, а вже за місяць президент звернувся до Кабміну з проханням звільнити губернатора. До них виникли серйозні претензії Національного антикорупційного бюро, представлені відповідні докази. І для об'єктивного розслідування буде краще, якщо пан Головко не буде обіймати високої державної посади. Зараз НАБУ проводить розслідування. Губернатору та його заступнику готують підозру в отриманні хабара в мільйон доларів.
Історія двох інших чиновників, херсонського губернатора Андрія Гордієва та його заступника Євгена Рищука, ще скандальніша. Активісти звинувачують їх у причетності до вбивства Катерини Гандзюк. Зараз триває слідство під вартою виконавці. Замовники на волі. Оголошено ще одну дуже важливу підозру громадянину Левіну. Це розмова з підозрюваним Левіним. Чоловік говорить, що до нього звертався заступник херсонського губернатора Євген Рищук з проханням покарати Гандзюк. Ко мне один раз, если честно, так, между нами, обратился, знаешь, что, в особу администрации, Рищук. Это хозяин конного клуба. Да. Говорит, ну вот, есть такая вот Катерина Гандзюк. Это, по-моему, первый раз от него услышал это имя. Говорит, от надо її як-то там наказати. Рищук і його керівник Гордієв звинувачення називають брехнею. Минулого тижня вони самі подали у відставку. Зараз іде мова про другий тур, і тому я не хотів би, щоб оці всі сфабриковані, брехливі, я ще не можу знати, нелюдські заяви могли якось вплинути на рейтинг президента на другий час голосування в другому турі. Кабмін заяви на звільнення прийняв. Президент підписав. Ми і далі будемо продовжувати співпрацю. Однак не вийшло. Минулої п'ятниці Петро Порошенко запропонував очільнику Одещини Максиму Степанову подати у відставку. Я сказав, що в мене не існує такого бажання. Нічого писати не збираюся. Та в понеділок на сайті президента з'явився указ про його відсторонення від виконання обов'язків губернатора. Офіційна причина звільнення – неефективна робота. Вибачте мене. Це катастрофа. Чиновник назвав документ незаконним, адже звільнити його має право Кабмін. І зрештою так і сталося. Одеського губернатора відправили у відставку на закритій частині засідання уряду. Проти був лише міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У трьох областях уже призначили виконувачів обов'язків. Богдан Вербицький, Наталія Шумакова та Андрій Анастасов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Матриця виборів. Новітні цифрові технології чи старий добрий телеящик? Хто перемагає у боротьбі за електоральні симпатії? Вірусний привіт із України. Чому американські ЗМІ звинувачують нас у спалаху кору в Нью-Йорку? Це подробиці тижня. Ми повертаємось до прямого ефіру. Україна експортувала в Америку кір. Там уже надзвичайні заходи і термінова вакцинація. Хто саме переніс вірус за океан і чи справді винні саме українці? Розбирався Олексій Пшемиський. Найбільший спалах за останні 20 років. Нью-Йорк став осередком поширення кору в Сполучених Штатах. І хоча всі випадки захворювання фіксують лише в одному з районів, влада стверджує, місто на межі епідемії. Хвороба поширюється. Ми зафіксували вже 300 випадків, переважно в Брукліні. Щоб ви розуміли всю серйозність ситуації, за весь 17-й рік у Нью-Йорку на кір захворіли лише дві людини. Ми не дозволимо цій небезпечній недузі повернутися в Нью-Йорк. Мусимо зупинити кір. Район Брукліна, Вільямсбург, осередок захворювання на кір. Тут живуть ультраортодоксальні євреї, хасиди. Робити щеплення більшість відмовляються з релігійних мотивів. Мій рабин сказав не робити щеплення. Превентивні заходи – не привід вводити в організм моєї дитини токсичні речовини. За офіційними даними, майже 2000 дітей, які живуть у Вільямсбурзі, не мають щеплень. Змусити батьків вакцинувати дітей намагаються чиновники. Днями на вході до більшості навчальних закладів з'явилися ось такі вивіски. Вхід нещепленим заборонено. Це обов'язкове для всіх жителів Вільямсбурга рішення. Діти і студенти, які не мають щеплень, не будуть допущені до занять. Тим, хто відмовиться вакцинуватися, загрожують штрафи. Ми не хочемо нікого примушувати і просто закликаємо людей піти в найближчий медпункт. А штраф за відмову – $1000. Такі заходи безпрецедентні для штатів. Востаннє примусову вакцинацію в країні проводили понад 100 років тому під час епідемії віспи. Влада мусить щось зробити, адже інші діти, які ходять до школи, мають щеплення. То чому б не зробити і решті?
Змушувати людей казати, ви повинні так робити, це занадто. Зрештою, наукова 100% ефективність вакцин не доведена. Водночас є батьки, які відмовляються робити щеплення з релігійних міркувань. І це їхнє право. Натомість медики кажуть, ефективність вакцини доведена й давно. Вона становить 97%. І застерігають, наслідки поширення хвороби можуть бути смертельними. У США, коли в нас не було вакцини, щороку фіксували до 3 мільйонів випадків захворювання на кір. Щороку гинуло близько 500 людей. Крім того, хвороба може мати дуже серйозні наслідки, призводити до енцефаліту, глухоти і пневмонії. В епідемії кору звинувачують не релігію, а соцмережі. Останніми роками дедалі більшої популярності в світі набирає рух проти щеплень. Сотні тисяч інтернет-спільнот поширюють фіктивні дані про загрозу та неефективність вакцин. У найбільшій соцмережі в Фейсбуці навіть вирішили заборонити їхню діяльність як небезпечну для життя. Через спалах кору у Нью-Йорку перепало й Україні. Журналісти одного з найбільших американських видань The New York Times заявили про те, що хворобу хасиди могли підчепити саме в нашій державі. Адже нині, за даними ЮНІСЕФ, Україна – світовий лідер за темпами поширення кору. Щороку тисячі хасидів з усього світу приїжджають до Умані, аби святкувати Новий рік. І саме після їх повернення восени тут, у Сполучених Штатах, почали реєструвати перші випадки захворювання. Утім, жодних офіційних заяв з приводу причетності України до епідемії в Нью-Йорку поки що не було. Карантин у Брукліні триватиме ще принаймні тиждень. Якщо це не зупинить поширення кору, влада може розпочати примусову вакцинацію. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня. Американське бюро телеканалу «Інтер». Повертаємось до центральної теми сьогоднішнього дня – візитів наших кандидатів у президенти до Європи. Нагадаю, Петро Порошенко почав день у Німеччині. Після зустрічі з ключовими політиками у Берліні прибув у Францію. Там президент провів переговори з Еммануелем Макроном. Якими є підсумки цих зустрічей? Запитаємо про це самого Петра Порошенка. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане президенте, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що сьогодні було головним для вас на переговорах у Парижі і Берліні? Добрий вечір, мої шанування глядачі. Перш за все, я хочу привітати вас з Парижу. І щойно завершилися в Єлісейському палаці мої переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. До цього в резиденції канцлера в Берліні були проведені переговори з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. І я можу наголосити, що перше питання, яке я піднімав на переговорах з лідерами Європи, є встановлення миру. Миру були присвячені координація наших дій. Ми отримали абсолютно чітке повідомлення, що одразу же після мого переобрання у нас, ми переконані, що відкривається вікно можливості і буде скликана сесія засідання на найвищому рівні нормандського формату. Буде запропоновано, найбільш вірогідно це відбудеться в Франції, якраз в річницю, в п'яту річницю створення нормандського формату, і буде абсолютно чіткий порядок денний. Перше, про що вдалося домовитися, 18 числа буде проголошено на скайп-конференції тристоронньої контактної групи припинення вогню. Режим припинення вогню, який буде присвячений Великодню, і будуть донесені сигнали до російської сторони про те, щоб це створили ті умови, щоб одразу же після президентських виборів приступити до серйозних переговорів в нормандському форматі для забезпечення мирного процесу. Мирний процес передбачає, і це також було домовлено з лідерами Європи на моїх сьогоднішніх зустрічах, передбачає, щоб перше реалізовувався безпековий компонент. Безпековий компонент – це є виведення іноземних військ, безпековий компонент – це є виведення важкої техніки артилерії, безпековий компонент – це є побажання України, до якої, я твердо переконаний, прислухаються наші партнери. Це контроль, в тому числі і через миротворчі операції неконтрольованої ділянки Україно-російського кордону. І за певний проміжок часу ми домовилися, що це має бути не більше, як до березня 2020 року, до часу, коли проводяться місцеві вибори, будуть створені всі необхідні безпекові умови для початку політичного процесу. І я хочу подякувати сьогодні і канцлеру Німеччини Ангелу Меркель, і
президента Франції Еммануеля Макрона за політичну волю, за рішучу ініціативу, яка може бути реалізована одразу ж після мого переобрання. Пане президенте, як реагують взагалі лідери Європи на перебіг передвиборчої кампанії в Україні? І чи може щось змінитись у відносинах між нашою державою та ЄС після виборів? Ну, безумовно, все можливо. І в тому числі і зміни, ставлення, якщо Україна поведе себе безвідповідально, якщо рішучий напрямок нашої дороги до ЄС та НАТО буде підвергнутий сумніву, відтермінований через ті чи інші кроки, в тому числі референдуми, коли Україна сама не продемонструє рішучість свого руху вперед. Щодо станом на зараз, то я можу наголосити, що під час всіх зустрічей було чітко заявлено, що лідери Європи дякують мені, як президенту України, за блискуче організований виборчий процес під час першого туру. Ми констатуємо, а кількість іноземних спостерігачів, в тому числі із Франції, із Німеччини, загальна кількість перевищувала 2300 осіб, і загальний доповідь щодо результатів виборів була сказана, що це були зразкові вибори, що в Україні ніколи не проходили виборів з таким рівнем демократії, що вони цілком задоволені захистом волевиявлення громадян, дуже сподіваються, що вдасться на такому ж рівні провести вибори 21 квітня. Безумовно, що дискусії жорсткі. Безумовно, що я дуже сподіваюся, що вдасться уникнути провокацій цих колон, так званих, ті, хто видають себе за, Бог з ним, вже не будемо їх згадувати до ночі. Це викликає обурення, в тому числі і з наших міжнародних партнерів, якщо провокатори будуть намагатися зривати проведення тих чи інших виборчих заходів. Я твердо переконаний, що ми будемо мати можливість донести можливість громадянам України повної інформації про програми кандидатів для того, щоб вони мали всі умови для чіткого визначення щодо майбутнього для України, майбутнього для себе, майбутнього для своїх дітей. І я твердо переконаний, що це майбутнє буде полягати в європейському векторі розвитку нашої держави. Що ми не зупинимося на половині шляху, ніхто не розверне нас і не поверне назад в попередні умови, де ми були колонією Російської Федерації. Цього вільна Україна точно вже не допустить. Ну, до речі, про Російську Федерацію. Петро Олексійович, от ви сказали, що в принципі можна сподіватися на те, що нормандський формат знову запрацює після виборів, принесе користь Україні в контексті припинення війни на Донбасі. Але ж погодьтеся, без Росії тиску на неї з боку наших західних партнерів, без особистого тиску на Путіна, про це говорити зарано. Як це питання буде вирішено, як ви вважаєте? Ви абсолютно праві, я можу з вами лише погодитися. Росія взяла паузу. Росія сподівалася на те, що Петро Порошенко не вийде в другий тур. Зараз вона сподівається на те, що Порошенко не буде обраний і буде інший слабкий кандидат, яким буде дуже легко Росії без участі західних партнерів віч-навіч тихенько домовитися і вийти на умовах Росії, де-факто вийти на капітуляцію України. Я твердо переконаний, що перш за все українці цього не дозволять. Сьогодні було продемонстровано, що Україна і я як президент маю тверду підтримку лідерів Європейського Союзу. Я наголошую, що коли Путін зрозуміє, що президент Порошенко має підтримку більшості українців, він, як сказав президент Макрон, буде відкрито тоді для нормандського формату вікно можливості. Ми всі твердо наголошуємо, що станом на зараз альтернативи нормандському формату не існує, тому що нормандський формат представляє всі країни-члени Європейського Союзу з чіткою координацією з Сполученими Штатами Америки, і чітко скоординовані дії призведуть до того, що аби ми встановлюємо мир на Донбасі, або уже в травні
червні будуть продовжені або посилені санкції проти Російської Федерації. Росія платить дуже високу ціну в цій абсолютно беззмістовній війні, абсолютно беззмістовній агресії. І саме тому моє тверде переконання, що нам вдасться вийти на умови, коли мені вдасться принести мир на Донбас, це може бути зроблено вже найближчим часом. Крім того, я хочу наголосити, що мною було піднято питання і звільнення заручників. Причому з президентом Франції Еммануелем Макроном я окремо підняв питання нашого журналіста пана Сущенка. Ви знаєте, що він працював в Парижі, що перша леді Франції піклувалася про його долю, і Еммануель чітко зафіксував, що найближчим часом ми ще раз вийдемо з ініціативою для того, щоб Путін дотримався свого слова, звільнив українця Сущенка, і щоб він якнайскорше повернувся додому. Окремо ставали питання щодо 24 українських моряків, які є військовополоненими, над якими Росія не має жодної юрисдикції. І вони мають бути негайно і безумовно повернуті додому разом з військовим майном і разом з поверненням свободи судноплавства в Керченській протоці. І третє питання, яке я підняв, це були питання політв'язнів. Політв'язнів як на території Російської Федерації в тюрмах, так і на окупованих територіях. І окремо захисту прав кримських татар, які брутально порушуються саме напередодні виборів. Ми чітко скоординували і ці кроки, і в Берліні, і в Парижі були дані відповідні доручення. І ми рішуче починаємо підготовку до саміту нормандського формату, де в порядок денний обов'язково будуть включені і ці питання. Петре Олексійовичу, якщо повернутися до теми виборів в Україні, чого ви очікуєте від наступного тижня? Ну, зізнаюся, дуже хотілося, щоб цей вирішальний тиждень перед другим туром був менш емоційним, скажімо так, більш змістовним. Змісту ми поки що бачили мало за попередні тижні. Як ви вважаєте, чи вдасться це? На жаль, я вимушений з вами погодитись. Дійсно, в дискусіях за формами втрачаються змісти. Я дуже сподіваюся, що мій опонент почує мене, що ми нарешті перейдемо до змістовних дискусій, що ми нарешті будемо мати можливість проінформувати суспільство щодо своїх програм, щодо своїх планів, щодо своїх абсолютно чітких напрямків розвитку держави, бачення майбутнього України і українців, і дати можливість і всебічну інформацію для того, щоб вибір українців був свідомий, щоб ніхто не намагався втюхати Україні кота в мішку. І я маю абсолютно тверде переконання, що саме так має і бути. Мають відбутися дебати. Дебати мають відбутися як на суспільному. 19 числа, як це і передбачено законом, о 20-й годині. Дебати мають відбутися 14-го. І я ще раз хочу повторити запрошення пану Зеленському на республіканський стадіон. Стадіон, так, стадіон. Не ховайтеся, не бійтеся, приходьте і розповісте все, що ви маєте, для того, щоб українці почули. Будуть для цього необхідні ще одні дебати. Прошу дуже, ми домовимося про призначення і після 14 числа, 15, 16, 17, як будете готові, повідомте. І на моє глибоке переконання, що я очікую наступного тижня, я хочу вам твердо наголосити, я очікую дуже розумний і відповідальний вибір українського народу. І я очікую на перемогу Петра Порошенка. Це одразу ж створить абсолютно чіткі позиції щодо нашого руху, швидкі досягнення і в боротьбі з бідністю, і в встановленні миру, і щодо європейського вектору розвитку нашої з вами найкращої в світі держави, держави України. Дякую, пане президенте, що знайшли час для цієї розмови. На мої запитання відповідав глава держави Петро Порошенко. Уже наступного тижня вогонь на Донбасі може бути припинений. Звісно, якщо ідею великоднього перемир'я підтримає Росія та вплине на бойовиків. Повторюю, це було однією з тем на переговорах Петра Порошенка і Ангели Меркель сьогодні в Берліні. І найближчими днями дізнаємось, чи спрацює ця домовленість. Датою припинення вогню може стати 18 квітня. Ну, а поки наш Ігор Левинок повернувся з лінії фронту в Мар'їнці. Далі репортаж нашого воєнкора.
Мар'їнка – десятитисячне містечко на межі з окупованим Донецьком. Лінія фронту тут пролягає по вулицях, городах, ба навіть людських подвір'ях. Основну частину цього райцентру контролюють наші військові. Окупанти закріпилися на околицях, утримують кілька панівних висот – териконів. Тож звідки чекати смертельної загрози – тут знають усі. Терикон за моєю спиною військові назвали крокодилом. Бачите, він навіть візуально схожий на крокодилячу голову. І ось саме з цієї висоти протягом останніх 5 років російські найманці регулярно обстрілювали 2 прифронтових міста – Мар'їнку та Красногорівку. Та нещодавно фронтове становище тут змінилося. Після чергового обстрілу армійці вдарили по укріпленнях бойовиків. Кажуть, тепер гострих зубів у крокодила стало значно менше. Мирне населення перше, що почали себе відчувати спокійніше. І противник знає, що ми можемо уразити його. Не тільки надавати там вогонь у відповідь, ми його теж можемо знищувати. Крім того, на тутешній ділянці армійцям вдалося ще й потіснити окупантів майже на кілометр. Наші бійці просунулися вглиб так званої сірої зони. Зайняли кілька споруд, з яких найманці вели вогонь. Тобто зараз це вже наша земля, наші позиції будуть. От. А для ворога це було повне несподіванку, тому що вони там були дуже розслаблені і не очікували з цього боку, що будуть якісь там... З нашого боку дії. Говорю, там більше доказательств того, що були тут російські війська. Більше доказательств, так же, як сухпаї і все це остальне, все російське. Це теж передова в районі Мар'їнки. В окопах зустрічаємо цього смаглявого хлопця. Майже півроку він боронить Україну на одному з найгарячіших напрямків. Я знаю, що я в себе в країні і нікого не згоден сюди пускати. Тим паче агресора. Цього афроукраїнця звуть Михайло Мамоніка. Мати з Черкащини, батько – громадянин африканської країни. Батько десь з Африки, десь з Заїра, наскільки я пам'ятаю. Ну, це документально, наскільки я знаю. Так я його в житті ніколи не бачив. Михайло розповідає, життя його не надто тішило. Мама померла, коли він був іще маленьким. На Черкащині хлопчика ростив та виховував дідусь, колишній військовий. Просто він був танкістом, ну а я піхотинець. Але... Що дідусь сказав? Дідусь сказав, що ну, правильно, я тобі давно казав, іди в армію. Михайлові 23. Він закінчив будівельне училище і пішов до війська. Тут він навідник бойової машини піхоти. Ну, на такій і на БМП-1. Я наводчик БМП-1. Який в тебе позивний? Сніжок. Щоб мене всі запам'ятали. Да, і так запам'ятають, але... Ну, з гумором. З гумором, да. Михайло спілкується тільки українською. Та й лягайте спочивати, ну. А я піду все зелений, да? Да. Да, знаємо ці пісні. Підтримує добру фізичну форму. Вдома на хлопця чекає кохана дівчина Олена. Коли він повернеться з фронту, молодята хочуть побратися. Якраз ти прийдеш в 6 годин з роботи, а в 8 якраз сядеш і будеш дивитися, як в мене беруть інтерв'ю. Круто. Михайло планує пов'язати своє життя з армією. Контракт підписав на максимальний термін. Ми тут всі як одна сім'я. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Руслан Рев'юк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Мого колегу, автора цього матеріалу, Ігоря Левенка та інших воєнкорів і операторів телеканалу «Інтер» нагородили почесними відзнаками від командування ООС. Адже всі наші знімальні групи працюють на сході країни від самого початку війни, уже рівно 5 років. За цей час кожен із них неодноразово пережив обстріли та ризикував своїм життям. Вони разом із вояками були на передовій в Дебальцевому, Іловайську та Донецькому аеропорту. Про війну в журналістському об'єктиві Руслан Смищук. Ці кадри відзняв мій колега Андрій Раман. Він один із перших операторів подробиць, який побачив війну. 27 квітня 14-го на нього в Луганську почали полювання окупанти. Андрія і кореспондента вивозив уже з окупованого міста волонтер. Коли пролітали через блокпост, водитель сказав, що я снаряд не збираюсь. Там під ногами, говорить, у тебе карабін.
говорит, если что. Я понимал, что я тогда в тот момент был не оператор, а человек, который, за которого охотятся бандиты. Ми записуємо інтерв'ю з Андрієм у лікарні, адже даються в знаки наслідки вже четвертої контузії. Побував на війні, розумієш, що нет нічого невозможного. Може случитися любое плохое событие і хуже. Війна учить тому, що хуже є завжди куди. Площадь перед Верховною Радою опустела. Закрита і здання парламенту. Її теж змінила війна. Ірина Баглай була парламентським кореспондентом. Та з весни 14-го вона воєнкор, має волонтерську відзнаку народного героя. На першій же зйомці під окупованим Слов'янськом потрапила під масований обстріл. Ні, дівчат, ви в БТР. Не пояснюйте, чому. Ми їхали, і тут почалася стрілянина. Чесно, я думала, що хлопці просто якби демонструють те, що вони вміють, і спитала... А ви стріляєте от в лісопосадку, там, може, грибники ходять? І він так подивився, посміхнувся, каже, там вже не ходять грибники. Коли ми доїхали, ми вийшли, подякували хлопцям, і потім я дізналася, що БТР, в якому ми їхали, він був прострелений з боку командира, просто командиру там декілька сантиметрів, що не влучило в нього, тобто в люк. І дві фари було пробиті. Тобто, дійсно, ми пройшли тоді напад. Після того обстрілів було багато. Ірі навіть доводилося працювати самій з камерою в руках. Дівчині важко працювати на фронті, тому що перше, що ти чуєш, вам ще народжувати дітей. Ти маєш довести, що ти не складаєш проблем, що ти не будеш... нити, що тобі не важко в 10-кілограмовому броніку, що тебе не будуть витягати, якщо тебе поранять, що ти можеш дати собі раду. Мені це вдалося, тому що мене почали називати братаном. Та найстрашнішим випробуванням на фронті були навіть не обстріли, не важкий бронежилет чи польові умови, а війна в дитячих очах. Дуже боляче це було записувати історії дітей. От у нас була Заряна, дівчинка, яка 2 роки прожила під обстрілами в Зайцевому. Ти дивишся в очі людини дорослішої, ніж ти. Більше всього скучаю за сестрами. Очаровательно і убедительно. Геннадій Вівденко – один із провідних економічних кореспондентів України. З початком війни він теж змінив своє професійне життя. Саме його група, одна з перших, зняла атаку градами із середини. У зоні ураження. Ми виходили з Дебальцево під час бою, і перша ракета «Град» влучила просто перед нашою автівкою. Ми зупинилися, почали знімати, що відбувається. І просто в кадрі наш оператор Юрій Романюк зняв, як зірвалася інша. Таких кадрів зняти не можна, це не Голлівуд. Це просто була вдача, те, що ми залишилися живі. Потім Гена отримав першу контузію уже під Донецьким аеропортом. На батареї, яка ввела вогонь по ворожим військам російсько-окупаційним. На жаль, поруч вдарила міна. Це була 120 міліметрова міна, я ніколи тепер не забуду, як вона звучить. Ці унікальні кадри штурму Донецького аеропорту 27 вересня зняв наш оператор Сергій Дубінін. Відео показували в усьому світі, а той день став моїм із Сергієм спільним другим днем народження. В першу чергу о мамі. Переживав більше за неї, тому що якщо думаю, якщо зі мною відбудеться найгірше, то що буде з нею, як вона на це реагує. Мені це буде все одно, я це розумів, а от близьким моїм буде не сладко. От це мисль у мене була в той момент. Тоді було багато всього, і атака російських танків, і військові, які загинули на наших очах. Та попри те пекло, Сергій, я і всі мої колеги 5-й рік працюємо на Сході, в місцях, де тиша страшніша за звук. Ти сидиш і чекаєш, когда тебя начнут обстреливать. И вот ожидание начала, скорее всего, самое жуткое и даже более страшное, чем сам бой.
Когда уже начинается, ты уже не думаешь, что может произойти, ты начинаешь работать. Ты начинаешь снимать, в моем случае, смотреть за реакцией войсковых, и уже не думаешь, отключается какой-то механизм страха. Таких історій у воєнкорі вистачить на цілий фільм про війну без прикрас, де є страх і ненависть, біль і жертовність. Виїхав ворожий міномет на автівці, почав обстріл. І ці всі хлопці кинулися на нас, на мене, на оператора в своїх бронежилетах. Прикрили нас своїми тілами. Для того, щоб вони хотіли врятувати нам життя, вони були згодні на те, що самим загинути, отримати поранення, але щоб знімальна група, журналісти були живі. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін, Василь Минавщуков, Ірина Баглай, Андрій Раман та Геннадій Вівденко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Уряду Володимира Гройсмана 3 роки. Про зроблене за цей час та пріоритети на найближчу перспективу говорили сьогодні у Верховній Раді. Прем'єр вважає метою своєї діяльності капітальний ремонт країни. Каже, що головне – інвестувати в позитивний розвиток та виконувати поставлені завдання. Приміром, у сфері освіти. В чому є питання? Питання в тому, що ми маємо забезпечити до 2020 року ліквідацію черг дитячі садочки. Раз. Друга позиція. Ми маємо розвантажити процес навчання в школах. Для нас важливо зміну системи профтехосвіти, підготовки професійних кадрів. Я говорю про те, що це єдина система. Насправді, я був нещодавно в Дніпропетровській області, і вони зараз, по-моєму, будують 23 школи. Будують і реконструють 23 школи в області. Це треба, має бути приклад для інших областей. Обов'язково через Державний фонд регіонального розвитку. А в цьому році всі регіональні проекти з центрального бюджету в місцевий, з дорогами і так далі, школами і садочками, ми десь більше 50 мільярдів направимо на підтримку регіональних проєктів. Повертаємось до теми виборів в Україні. Цікаво, що зараз у нас на очах може змінитись не тільки влада, а й сам спосіб боротьби за неї. Технології виборів тепер інші. Виявилося, що кандидатам не обов'язково навіть з'являтися перед людьми та відповідати на запитання журналістів. Про віртуальну боротьбу за реальну владу. Наталя Шумакова. Дивись, лайкай, голосуй. Просто і доступно. Віртуальне полювання на реальні голоси у Фейсбуці та Інстаграмі. Ілюзія близькості, дійсно. Коли він показує своє особисте життя, і людям здається, це ж цей хлопець з сусідньої вулиці. А соцмережі стали надпотужним інструментом для виборчої агітації. YouTube не блокує їх, Facebook не блокує їх. Фактично залишаючи самим штабам вирішувати, до якої межі вони можуть дійти. Ми розповімо, як інтернет-технології стають драбиною до президентського крісла у всьому світі. Є речі, без яких зараз складно уявити життя. Інтернет, месенджери, соцмережі. Лише Фейсбуком щомісяця користуються 2,5 мільярди людей. Але контент, який нам показує Фейсбук, залежить від постів, лайків та поширень. Мережа висвітлює те, що має сподобатися нам за алгоритмом. Хочете більше новин про мистецтво? Будь ласка. Однак мережа збирає і зберігає дані про вас. І про мільйони інших людей. Цим користуються команди політиків. В соцмережах дуже виросла аудиторія в порівнянні з минулими виборами. Фейсбук – порядка 14 мільйонів. Інста, яка бумить в смартфонах – порядка 9-11 місячна аудиторія. Жоден телевізійний канал не може дати вам доступ до 22-24 мільйонної аудиторії. Українців. А YouTube може. Ярослав Ведмідь, діджитал-стратег. Разом аналізуємо сторінки лідерів президентських перегонів. Чинний глава держави Петро Порошенко і Володимир Зеленський у соцмережах давно. В обох мільйони підписників. У Порошенка найбільша аудиторія у Фейсбуці, доволі потужний Твіттер і головні ставки на традиційні меседжі. Їхня стратегія, як мені здається, була побудована саме на тому, щоб стукатися раціональними аргументами. І, відповідно, певною мірою ми бачимо спробу розвести кампанію між хайповим, таким зовнішнім, яскравою пропозицією оновлення і між стратегією осмисленості і змісту. Головна аудиторія Володимира Зеленського все-таки не Фейсбук, а молодіжний Інстаграм.
І його простір – це Інстаграм. Тобто це інша публіка з іншими, взагалі, майндсетом. Зеленський офішл має 3,6 мільйона в Інстаграмі. І він росте як дурний. Тобто він на початку ще зими мав, по-моєму, 2 мільйона. Навіть тролінг проти себе із відповідним хештегом команда Зеленського використала собі на користь. Кем я только не был, за последнюю неделю я и нога Кремля, и волосатые руки Америки, зубы Евросоюза. Это все очень скучно, неинтересно, не органично, и главное, без чувства юмора. Поэтому мы объявляем конкурс на лучший фейк про Зеленского. Мільйонний Інстаграм разом із телевізійною присутністю створили потужний агітаційний мікс. Найпопулярніше відео Зеленського новорічне транслював телеканал, але поширювали через інтернет. І навіть запустили чат-рулетку, прямі інтерв'ю з кандидатом через мережу. Talk to you. Hope Hyde Park's treating you well. It's great. Цим прийомом скористався і Барак Обама, ще в далекому 2008-му. Ті вибори американського президента увійшли в історію, як фейсбучні. Тоді вперше кандидати пішли у віртуальний народ. І саме завдяки інтернет-інструменту демократ Обама переміг республіканця Маккейна. А його президентська кампанія змінила виборчі тренди. Америка – це єдина у світі наддержава з надбюджетами. У них інтернет-комунікації, вони працюють в жорсткій спайці з соціологією і з маркетологією. Ці американці, вони не женуться насправді за кількістю прихильників, але вони таргетують рекламу для того, щоб донести той чи інший меседж до кінцевої аудиторії. Це вперше, коли інтернет зібрав мікродонейшнсами визначальну суму для кандидата. Там порядка 570 мільйонів доларів було зібрано. І не тільки внески. Штаб Обами зібрав ще й базу даних про 250 мільйонів американців. Більшість із них – молодь. І саме підтримкою покоління Facebook і заручився Обама. За нього проголосувало близько 70% серед американців до 25 років. Така сама ставка і у Володимира Зеленського. Вони добре відмобілізували молодь. Молоді було на цих виборах на 800 тисяч виборців більше, ніж на попередніх і на будь-яких інших. З 1 лютого Фейсбук обмежив політичну рекламу на час українських виборів. Фейсбук взагалі закрив всю рекламу платну, яка транслювалася і замовлялася з території іноземних держав. Також Фейсбук у березні почав публікувати інформацію про вартість реклами політичної, яка транслюється. Та піарники політиків навчилися оминати ці правила. Через сотні фейкових сторінок поливали опонентів брудом, а через соцмережі швидко поширювали потрібні меседжі. Ці сторінки цинічної Бандери, наприклад, заплатив за контент і за рекламу цинічної Бандери. Ну, тобто це нема такої інституції, нема такої особи. Є дуже багато сторінок із рекламою, зазвичай ця реклама проти якогось кандидата. І цієї реклами є дуже багато, але ми не можемо зрозуміти, хто за неї платив. Чи впливає інтернет-реклама на рішення, кого саме обирати? Медіа-експерти певні, що так. Соцмережі, вони абсолютно неформатні. Вони підсилюють не меседж сам, а емоцію, що навколо цього меседжа. І чим більше ти попадаєш в емоцію, тим ти успішніший в соцмережах. І з одного боку, це тренд часу. Ми розуміємо, що зараз світом керують емоції, популізм. Наталія Шумакова, Юрій Романюк, Ірина Орловська. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Чи будуть такими ж незвичними для наших політиків і перевибори Верховної Ради? Та чи справді інтернет відіграв таку визначну роль на цих виборах президента? Поговоримо про це з нашим гостем Олександром Ольшанським, експертом з інформаційних технологій. Пане Олександре, я вас вітаю. Дуже дякую вам, що завітали. Ну, які ваші перші висновки? Можна вже говорити, що домінування телебачення в політиці закінчується і починається ера домінування інтернету? Ну, в деякому сенсі так. Але я хочу сказати, що треба сприймати все ж таки інтернет як інструмент. Тобто інструмент, соцмережі – це теж інструмент. Що змінилося? Це змінилася якась система спілкування між кандидатами та громадянами. Тобто зараз це спілкування в дві сторони. Це персональна комунікація, тобто, як казала колега, це передача якихось емоцій. І це буде і на телебаченні таким трендом, і це зовсім інший стиль. Тобто зараз ми наближаємося до
такої, я кажу, це епоха лідерів. Так? Тобто, як це було на початку 20-го століття, коли ми мали у лідерах країн людей, які могли одним своїм словом вивести там мільйон людей на площу. Так? Ось зараз ми наближаємося, це можна побачити і в Сполучених Штатах, ну, якщо подивитися на Трампа, так? Його 50-мільйонний там цей твіттер-аккаунт, він надає йому більше влади, ніж це прописано там у Конституції, наприклад. Так? Він може не вступати в якісь торги там з Конгресом, а він може за допомогою свого твіттер-аккаунта, він може мобілізувати людей, і вони через тиск на конгресменів, вони можуть вирішити якесь питання. Тобто це інший спосіб зараз. Чи не понизиться якість української політики, як ви вважаєте? Ну, шоу – це дуже добре. Але якщо лише на цьому будуть зациклюватися наші політики? Ну, дивіться, це від нас не залежить. Це як сонце завтра встане чи ні. Тобто ну, так це, буде, так? Так буде, це від нас не залежить. То нам, виборцям, треба вчитися вже придивлятися до політиків крізь іншу призму. Зрозуміло. Активна участь молодої аудиторії – це одна з характерних рис для цієї передвиборчої кампанії. Так. Як ви вважаєте, це вже новий тренд? Так буде і далі, чи це ситуативна історія? Ні, це 100% новий тренд. Це пов'язано з тим, про що я кажу. Тобто це інший стиль комунікації, це персональна комунікація. Це вони хочуть бачити у політичних лідерах живих людей таких. Вони хочуть розмовляти з ними звичайною мовою, а не таким совковим канцеляризмом. Тобто, звісна річ, що це не про те, що там, як один з кандидатів написав Гайз у своєму там аккаунті, так? Але, вони хочуть бачити живу відповідно для українських політиків прийшов, напевно, той час ікс, так, що їм потрібно вже думати, як спілкуватися далі з українським, з українськими громадянами. Інакше, неминуче, вони опиняться на звалці. Новий тренд, це тренд не український, це тренд всесвітній. Тобто, ми можемо подивитися на Сполучені Штати, наприклад, і побачити, як це там відбувалося. Зрозуміло. Як це все може вплинути у короткій перспективі? Вибори до Верховної Ради. Чи потрібно вже політикам перебудовуватися, йти там шляхом Зеленського, скажімо, чи все ж таки, от особливо на мажоритарці, незмінна гречка та грошові там переможуть? Я думаю, що це буде така гібридна кампанія, тобто буде і те. Чому я так вважаю? Тому що, дивіться, неможливо, знаєте, як це у тому анекдоті, що мишки прийшли до сови, кажуть, що нам робити, нас кішки кушають, що нам робити. А сова каже, будьте йожиком. Вони питають, як це може бути, так я не знаю, я даю тільки стратегічні, стратегічні поради. Так? Вони не можуть змінитися за такий короткий час. Тобто, я вважаю, що буде гібридна кампанія, всі будуть намагатися використовувати цей ресурс, але тут потрібно бути, а не казати, І все ж таки, повторюся, напевно, нашим політикам час вже визнати, що часи змінюються, і вже потрібно працювати, напевно, по-новому. Так, і люди хочуть чесності. Дай Боже, щоб вони її отримали з цими новими технологіями, з новими підходами. Обманювати з новими підходами теж можна. Час теж покаже. 100% час можна. Покаже. Дякую вам за цю розмову. Олександр Ольшанський, експерт з інформаційних технологій, відповідав на мої питання. Це подробиці тижня. Ми продовжимо з вами, але після реклами. Дочекайтесь, будь ласка. Це подробиці тижня, ми продовжуємо. Настільки кіношних новин давно не було. Джуліан Асанж, головний хакер планети, все-таки потрапив до рук поліції. Аж 7 років він жив у посольстві Еквадору в Лондоні. Навіть на вулицю не міг вийти, бо одразу був би затриманий. Асанж – найбільший, одні кажуть, ворог, інші – злочинець для Америки. Чому ж Вашингтон настільки зацікавлений у тому, щоб кинути його за грати? Матеріал Світлани Чернецької.
Він пручався і кричав, що нікуди не піде. Скотланд-Ярду довелося застосувати силу, щоб доправити Асанжа до відділку. Семеро кремезних чоловіків за руки й ноги винесли журналіста з будівлі. Це незаконно! Це вперше за 7 років Асанж залишив посольство Еквадору. 2012-го засновник Вікілікс прийшов сюди просити притулку і відтоді не виходив за його межі. 7 років у 4 стінах. Ця будівля стала для нього і прихистком, і в'язницею. Еквадор з радістю прийняв Асанжа, адже той був знаменитістю, виводив на чисту воду американських високопосадовців. Сайт Вікілікс, який заснував Асанж, опублікував сотні тисяч шокуючих секретних документів Пентагону та Держдепу США. Найбільшу популярність засновнику Вікілікс принесло ось це відео, на якому американські вояки в Іраку розстрілюють мирних жителів. Асанж спричинив один із наймасштабніших витоків державних таємниць. У США його визнали ворогом народу, та журналіста це не зупинило. Наступний рік буде так само насиченим. Ми вже підготували понад 1 мільйон документів до публікації, які вплинуть на кожну країну у світі. Еквадор до захисту біженця поставився відповідально. У посольстві активували операцію під кодовою назвою «Гість». У приміщенні встановили секретні камери спостереження. За безпекою Асанжа цілодобово стежили 2 охоронці, щоб слідчі його не вивели, бо Скотланд-Ярд розглядав і варіант штурму. Утім, останні роки операція із захисту перетворилася на операцію зі стеження. Вікілікс розсекретили масштабну шпигунську операцію проти Джуліана Асанжа в посольстві Еквадору. Це втручання в приватне життя містера Асанжа. Камери спостереження фіксували кожен його рух, кожну зустріч, записували всі розмови. Після зміни президента в Еквадорі влада країни не приховувала невдоволення гостем. Звинувачували в неохайності та навіть небажанні піклуватися про власну кішку. І дедалі більше виникало претензій до втручання Асанжа в міжнародну політику. Той активно писав у соцмережах і коментував усі поточні події, поки йому не відключили інтернет. Через поведінку містера Асанжа терпець Еквадору увірвався. Він встановив заборонене електронне обладнання, заблокував камери спостереження, ображав охоронців. Також він дістався до посольських файлів з безпеки без дозволу. Не забуваємо, що Еквадор витратив з червня 2012 до вересня 2018 $5,817,000 на службу безпеки та майже $400,000 на медичні послуги, їжу, прання і юридичні консультації. Тож у четвер вранці Еквадор офіційно скасував надання притулку і запросив Скотланд-Ярд заарештувати Асанжа. Утім, це не стало несподіванкою. Еквадору необхідна допомога США, особливо МВФ, адже економіка країни в рецесії, а уряд загруз у боргах. Ми дуже занепокоєні кооперацією між Еквадором та Сполученими Штатами щодо кримінального розслідування проти Асанжа. США не приховують наміру, що переслідування Джуліана Асанжа – пріоритет, і вимагатимуть екстрадиції. Так і сталося. США чекають на видачу засновника Вікілікс. Єдине але – Британія не екстрадує людину, якщо їй загрожує смертна кара. А саме такий вирок світить Асанжу за шпигунство. Тож Вашингтон вирішує переслідувати Асанжа за іншою статтею – за змову з метою зламу секретного урядового комп'ютера. Максимальне покарання за це – 5 років за ґратами. Спільницею журналіста називають колишнього аналітика армії США Челсі Меннінг. Вона відсиділа 7 років за передачу секретних документів Вікілікс. А минулого місяця її знову відправили в тюрму за відмову свідчити проти Асанжа. Челсі Меннінг піддавали тортурам. Це підтвердив спеціальний доповідач Хуан Мендес. І ми маємо серйозні й обґрунтовані підстави вірити, що те ж саме чекає на Джуліана Асанжа. Юристи Асанжа заявили, що оскаржуватимуть екстрадицію. Тим більше, що договір між Британією і США забороняє видачу за політичні злочини.
Це небезпечний прецедент для всіх медіаорганізацій і журналістів світу. Це означає, що будь-який журналіст може бути екстрадований для переслідування у Штатах за публікацію правдивої інформації про США. Та спершу за Асанжем розбереться Лондон. Тут його визнали винним у порушенні умов звільнення під заставу. Ми сьогодні показали, що ніхто не стоїть вище закону. Джуліан Асанж аж ніяк не герой. Він ховався від правди роками. І це правильно, що його майбутнє вирішить британське правосуддя. Йдеться про іншу справу, що не стосується Вікілікс. У Швеції Асанжа звинуватили у зґвалтуванні. Вимогу про екстрадицію розглядали в Лондоні, де на час слухань чоловіка випустили під заставу. Але він порушив умови звільнення, коли заховався в еквадорському посольстві. За це йому загрожує до 12 місяців за ґратами. Саму ж справу у Швеції закрили 2 роки тому через відсутність звинуваченого. Джуліан Асанж залишається дуже суперечливою особистістю. Одні вважають його героєм та борцем за справедливість, інші – зрадником та шукачем слави. Зрозуміло одне, вже зовсім скоро відбудеться розв'язка цієї кінематографічної історії. Втім, не факт, що це буде хеппі-енд. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці тижня, Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні, в День космонавтики, відзначають і 65-ту річницю роботи КБ «Південне». Це унікальне підприємство, завдяки якому Україна тримається на рівних з усіма в світі, хто працює для освоєння космосу. Як відзначали ювілей і хто прибув підтримати і привітати – далі. Державне конструкторське бюро «Південне» – науковий центр з давніми традиціями та надсучасними космічними технологіями. Тисячі вчених, конструкторів і випробувачів розробили 4 покоління бойових ракетних і 20 типів космічних комплексів. А нині тут створюють 4 супутники. «Мікросат» – це по заказу правительства України. «Січ-2-1» – це спутник дистанційного зондування Землі, робиться за средства КБ «Южного». І по ініціативним роботам «Южсат» і «Кубисат» – це спутники інноваційні. Для виготовлення ракетних двигунів на КБ «Південне» використовують 3D-принтери. Ми отримали 3D-модель, отримали порошок, тобто є порошок на складі, у нас металічна фракція металічного порошка, 10-45 мікрон приміняється в даній технології. І приступають до створення деталей. Досягненнями бюро пишається другий президент України Леонід Кучма. Він пропрацював тут понад 30 років. Це самі радісні роки в моєму житті. По-перше, я пройшов шлях від конструктора до першого заступника генерального конструктора до генерального директора. Те, що я був причетний до створення самих сучасних ракет стратегічного призначення, на базі яких були створені, кстати, ракетні війська стратегічного призначення Радянського Союзу. Це вони давали можливість радянському керівництву увесь голос розмовляти з усім світом. За словами Леоніда Кучми, завдяки КБ «Південне» Україна може конкурувати в космічній галузі з іншими високотехнологічними країнами. Та щоб залишатися на цій позиції, необхідна державна підтримка. Якщо ми будемо добивати все, що ми сьогодні маємо, сьогодні ми ще можемо творити, так сказати, високотехнологічні і спутники, і ракети. Ну, балістичні вже не можемо, а, як кажуть, маленькі, невеличкі, да, там, 3000 кілометрів можемо. Це місце, от я сьогодні переконався, на цій базі може створювати силіконову доліну українську. Але я кажу, при умові, якщо керівництво України повернеться до ракетної космічної галузі обличчям. Модернізація, впровадження нових технологій – усе робиться коштом бюро, розповідає генеральний директор Олександр Дехтярав. Прибіль у нас 19 мільйонів. Но государству ми заплатили 650 мільйонів в виде налогів, при тому, що фінансування від державних заказчиків було в пределах 80 мільйонів на всю космічну отрасль. Попри таку ситуацію, в бюро не опускають рук, а навпаки шукають нові ринки і ведуть переговори з міжнародними партнерами. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Дніпро. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі наступної п'ятниці.